Вітаю, шановні друзі, Уманщина, Черкаська область. Я сьогодні встала і не зрозуміла, що відбулося. Ну, на землі лежить сніжок, то понятно. А чому на ставку лежить сніжок? Але ось я підійшла ближче і побачила, що верхню частину води схватив льодок. Бачите, тому і сніжок лежав. Сніжок був кругом, але он там далі, бачите, водичка розмерзлася, там видно глибше. От, і тече. А тут ось на мілині так схопилося. І все, льодок стоїть. Ось вона вже зима й наближається до нас. Так що треба вже закінчувати цей сезон і запечатувати вже всю роботу в селі. Ось така погода в нас сьогодні.